Чергова нарада в обласній державній адміністрації. Заступник губернатора В'ячеслав Бонь скликав усіх начальників силових структур, управлінь та відомств, аби разом відпрацювати можливі дії під час негоди. Адже синоптики прогнозують, що саме в ніч на 6 січня відбудуться найбільші опади та заметілі. Перша січневої п'ятниці чекають усі – і комунальники, і силовики, і медики. Адже за прогнозами метеорологів на Миколаївщину насувається негода. Сніжитиме з першої половини п'ятниці. Вони будуть набирати силу, звісно, зі другої половини, навіть першої половини дня 6 числа, починає з наших южних побережжів, це Очакова. И по направлению на Дніпропетровск. Вот такая траектория движения этого циклона. Синоптики звітують, сильні опади у вигляді снігу та пориву вітру вируватимуть на території області понад добу. Після 8 січня опади припиняться. Натомість прийдуть сильні морози. Подекуди сягатимуть 25 градусів. У нас газ, газовики і обленерго працюють в усиленому режимі. По тепловикам я обращусь отдельно к главам администрации, где у нас еще центральное теплоснабжение, и к городу Николаеву, да, то есть на контроль своих тепловиков, чтобы тоже в случае порывов усиленный режим дежурства. Проведена специальная противоаварийная тренировка по взаимодействию с службами как других подразделений, так и МЧС области. Дорожники доповідають, в повній бойовій готовності з погодною стихією. 134 одиниці спецтехніки, півсотні тракторів та екскаваторів миколаївських підприємств, понад 3 тисячі тонн піщано-сольової суміші та 2 тисячі відсівів. Немає питань із забезпеченням пального. Особливо зараз ситуацію на Нітаті не потрібно, життя покаже, як воно буде, товарів достатньо. Главное, чтобы из полевой надо доставляли. Я думаю, что с этим проблем не будет, если будут расчистить основные подъезды. На посилену варіант несення служби вже з 5 січня будуть переведені рятувальники та правоохоронці. Ми переходимо 5 числа в усилений варіант несення служби. До 10-го поки предварительно, а далі вже буде видно, як будуть складатися погодні умови. Всі сили і средства Главного управління готові до дій по назначенню, згідно своїх повноважень. Проблемних питань у нас немає. Аби не допустити повторення минулорічного снігового колапсу, коли на трасах сотнями застрягали автівки, було прийнято рішення з першими опадами повністю перекрити рух. Першим снігом, з першими сніжинками служба автодорог одразу ж перекриває по основним направленням дорогу. Комунікацію ми з вами говорили, щоб з Херсоном, з Кіровоградом, з Одесою відпрацювали. Совместно с первым снегом сразу же дороги перекрываются. Все. У нас иллюзий нет. К нам идет снегопад. І силовики, і дорожники звертаються до водіїв утриматись від поїздок за містом. Також закликають прибрати автівки з узбіччя шляхів, аби снігоприбиральна техніка змогла повноцінно працювати. Дуже важливо вовремя прийняти рішення об обмеженні передвіження по дорогам області, і ми, в принципі, будем выполнять это решение, ограничивать движение. Я думаю, в принципе, давление, которое будет оказываться со стороны водителя, мы выдержим и не допустим выезда с города. Вже завтра в обласній державній адміністрації голови районів доповідатимуть про підготовку до негоди та ситуацію на місцях. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.